Це дуже смачні та надзвичайні гречані вареники, які зустрічаються в різних регіональних українських кухнях і, звичайно, в книжках про стародавню українську кухню. А ще ці вареники вважаються брендовою стравою мого рідного міста Кременець. А в різних джерелах пишуть, що гречані вареники любив їсти Тарас Шевченко. До речі, він в Кременці також бував. Можливо, там він їх вперше спробував і полюбив, але це лише припущення. Зрештою, гречані вареники це дуже смачна страва, яку варто спробувати. Можливо, у вас до них виникне любов, як у нас, чи як у Шевченка. А ще в кінці відео ми покажемо два варіанти, яких можна подати. Здоровенькі були, це кулінарний канал Наші Бесаги, і ми тут любимо готувати цікаві старовинні страви. Навіть інколи досліджуємо, що любили їсти відомі українці. Якщо ви тут вперше, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок. Так ви збережете собі рецепти, які сподобались, і не будете пропускати нові. Ну що ж, приступимо до приготування цих темненьких ароматних вареників. Просіємо спочатку борошно. Назва гречані вареники походить від того, що для тіста використовується гречане борошно. Є рецепти, де використовується тільки гречане борошно. І ми спочатку спробували робити такі. Все закінчилося тим, що ми зробили галушки, бо тісто не піддавалося для виліплювання. Тому для того, щоб вийшли смачні і ніжні гречані вареники, краще взяти половину гречаного борошна і половину пшеничного. Тому ми просіємо по 150 грамів обидва види борошна. Гречане Борошно ми просіювали другим, і у відео добре видно, як воно відрізняється кольором. Таке воно темніше. А ще в цього борошна є характерний гречаний запах, який, до речі, вмить заполонив всі куточки нашого приміщення під час просівання. Змішуємо два борошна так, щоб воно стало однорідним. На таку кількість борошна можна додати трохи менше чайної ложки солі. Вона не тільки додасть смаку, а ще й зміснить глютенові зв'язки в пшеничному борошні. До речі, гречане борошно вважається безглютенове, а тепер вливаємо пів склянки кипятку. Пів склянки це приблизно 120 мл. Трохи розмішуємо воду з борошном. Використовуємо для цього допоміжний інструмент, бо в мисті все дуже гаряче. До речі, ми плануємо ще створити підбірку, що любив їсти Тарас Шевченко. Шевченка навіть був свій улюблений борщ. Страви вже зняли, але часу змонтувати їх все не вистачає. Пишіть, робити таку добірку страв в майбутньому чи ні. І при можливості підтримайте проект на Патреоні фінансово, щоб ми змогли більше ресурсу використовувати для створення нових україномовних відеорецептів на каналі Наші Бесаги. Всі деталі в прикріпленому коментарі. Коли тісто трохи вистигло, починаємо його замішувати руками. Додаємо до тіста яйце і продовжуємо замішувати. Тісто замішалося і навіть не взяло додаткового борошна. Ось таке темненьке тісто вийшло на наші вареники. Тепер займемось начинкою. Для наших вареників ми взяли 600 грамів кисломолочного сиру. Жирність сиру тут може бути різна: 5% або 9%. Ми для прикладу купляли в бабці на ринку та казала, що жирненький. В рецепті писало, що сир протерти через сито або пропустити через м'ясорубку. Це найкраща структура для начинки. Блендером буде вже задрібно. Можна, звичайно, спробувати подрібнити товкачкою або виделкою. От для прикладу, на солодкі вареники з сиром, які ми запікали в сметані, ми теж пропускали сир через м'ясорубку, а на ліниві вареники вже просто дрібнили вилкою чи товкачкою. Коли сир перетерли, кладемо до нього пів ложки солі, адже гречані вареники в нас будуть солені і вбиваємо одне куряче яйце. І добре все перемішуємо. Далі все по класиці. Відрізаємо невеличкий кусок тіста і розкачуємо. Це тісто дуже тоненько розкачуватися не буде, бо воно через гречане борошно трохи цупкіше. Беремо склянку чи спеціальну витискачку і вирізаємо заготовки для вареників. В нас діаметр десь 8 сантиметрів. Беремо заготовку і накладаємо в центр начинку. На таку величину в нас десь йшло приблизно чайна ложка начинки. Гляньте, яка виходить краса. Темний колір без всяких барвників придає цьому варенику якоїсь особливості та унікальності. Такий, знаєте, ніби дійсно старовинний вареник, якому 50 років, а може й навіть більше. Слідкуйте, щоб не класти забагато начинки, бо буде вилазити і вареник може не склеїтися. Викладаємо зліплені вареники на поверхню, яку посипали невеликою кількістю борошна. Давайте перед тим, як зварити наші вареники, підготуємо автентичну засмажку. Так зазвичай подають гречані вареники в моїх рідних краях. Якщо ви такі вареники задумали приготувати на масницю, то ж. Можна не робити, але ми все ж покажемо найсмачніший варіант подачі. Отже, коли сало порізали, робимо шкварки. На пательню кладемо все наше сало і топимо на середньому вогні. Можна трохи вогонь збільшити, якщо любите, щоб шкварки були трохи підрум'янені зі шкоринкою. Якщо на сковороді утворилося багато жиру, можете злити його в окрему посудину і використати потім. З нього зробиться смалець. Тим часом вода в каструль закипіла, і ми туди занурюємо наші вареники. Доводимо вареники до кипіння і вони мають всі поспливати. Від того моменту, як вони всі поспливали на поверхню, варимо їх приблизно 4-5 хвилин. Гречані вареники варити потрібно трохи довше. Видно, як вареники тримають форму і не розварюються. Коли вареники готові, виймаємо їх і даємо, щоб вода з них стекла. Тим часом підігріваємо наші шкварки, якщо вже дуже охололи. І потім додаємо їх до вареників. Така вийшла запашна смакота, що словами не передати. Утоявіть собі, гречаний запах, який змішався з ароматними шкварками. Також до вареників подається і сметанка. Вареники зварити однією порцією в нас не вийшло, тому другу порцію ми вирішили подати іншим варіантом. Так як шкварки потрібно підігрівати, то ми вирішили поєднати. Вже в розігрітий жир зі шкварками ми опустили зварені вареники. Тільки цей раз ми їх варили на хвилину менше. Звичайно, перед тим, як класти їх на пательню, дали стикти воді після варіння і трохи підсохнути. Вареники обсмажували десь по хвилині з кожної сторони до створення легкого румянця. Так вони всі пропиталися жиром. Вареники стануть ще більш запашні і по-своєму смачні, та ще й зміняться в кольорі. Це другий смачний спосіб подати гречані вареники до столу. До речі, на каналі є ціле відео, як обсмажувати вареники з картоплею. Ставте лайк гречаним вареникам, якщо сподобалося, і розповсюджуйте дане відео чи Зберігайте собі на майбутнє. Пишіть коментарі, які ваші улюблені вареники. До речі, ця страва потрапила в нашу добірку про вареники, де є шість цікавих способів приготувати цю страву. На каналі наші бесаги є ще цілий плейлист присвячений вареникам, який постійно поповнюється. Тому не забувайте підписуватися на канал, якщо цього ще не зробили раніше. Дякуємо за перегляд і смачного!